А перед фіналом ми, як усі інші команди, вирішили звернутися до замдекана з виховної роботи. Отже, деканаті! Ляті, ляті! Ілько Фокович, може хватить тих мух батогом бити? А не соромно свій власний філологічний курінь 4 роки відводити? У нас ресурсу просто нема. Може піти взяти тимляк, як ви казали? Почекай. Чи саджар взяти? Я завдання не давав. Я хочу сказати, сходи до мене в кабінет і принеси мені захалявник, тільки тимляк не загуби. І обов'язково знай санжар, щоб анжар прикритий. Та може я лучше вже чашку візьму? Я хоч понімаю, що то таке. Чого? Чашку? Несіть лучше ту таємну зброю, яку ви нам обіцяли. Таємну зброю несіть сюди скоріше. Таємну зброю. Ілько Фокович, невже це те, про що я думаю? Настав час для справжніх козацьких відділів. Присвячується для тих, для кого Микола Вінграновський, Іван Драж, Олег Самодопай, не просто прізвища. У нас термінове повідомлення. Станція метро Васильківська замінована. Повинен мене цілували, за любов казала ніхто прийняв. Випадок біля гуртожитку цілованів. Здорово. Привіт. Ну чого, тобі нравлюсь, да? Ні. Понятно. Здорово. Привет. Ну я ж тебе нравлюсь, да? Ну такое. Слушай, а у тебя есть детский крем? Фу, извращенец! Не, ну ё-моё, третий день не могу ключи спать со сна. А наступна замальовка якось у передвиборному штабі кандидата. Друзі, друзі, вітаю нас! У нас 34%! Це перемога! Стойте! Стойте! Вам не кажется, що ми слишком пафосно відмічаємо нашу победу? Як це пафосно? Я ж тепер член вченої ради від студентства нашого університету! Це означає, що хтось почне думати про студентів. Не тільки думати, а й в контакті репостити. Повинен мене сонці упали, за любов казала ніхто прийняв. Повинен мене. А наша команда дізналася, чому ніхто не поїхав на Євробачення від України. Отож, напередодні Євробачення – квартира Каті Бужинської. Не поїду, сказала ні, ні, і ще раз ні. Ну, пожалуйста. Не поїду, хай вместо мене онука їде. Чи я? Ну, тоді хай дід їде. А у них загранпаспортів нема. І вже, Катю, ми для вас за 10 мільйонів доларів зняли промо-ролик. Давай подивимося. Дивіться. Ми не заглушили моторів. Ми мчали, поки не побачили, країна ожила. У нас є пальне, наше власне пальне. От час, час. Де тут я?
пойду. А за конфеты? Боже, где же конфеты? Я на вишне. Ох, дорогой, надо было сразу за скандерика быть. Багато хто думає, що випуск з Інституту філології виглядає саме так. Добрий день. Добрий день. Значить, ось у ваш Кобиняк. Ось у ваш Кумак. Розбувайтесь. Смисно розбувайтесь. Розбувайтесь. Ідіть за ворота. Смисно? Ідіть за ворота. Медіно йдіть. Грустне лицо. Чи що? Хорошо. Катерина Михайлівна, йди сюди. А як його звуть? Сергій. Катерина Михайлівна! Так, на цій приємності! Хорошо. Ладно, залишилось основне. Диплом. Цілуй кобзар. Цілуй кобзар видання Львівського. Кобзар видання 60-го року. Я звиняюся, у вас ще багато тих кобзарів? Оце ви маєте знати! Ви ще 3 роки провчилися на шевченкознавстві. Тихо. Замдекана з виховної роботи Ілько Флокович іде. Добрий день, козач. Добрий день. Ну що ж, я тебе вітаю. Ось твій диплом. Спасибо. Тепер ти вже справжній козак, так як і я. Це я буду жити на Січі і шаблюкою махати. Ну, може, шаблюкою. Може, щасливі години в козацькій хаті. Ну що, як ви зрозуміли, випуск в моєму інституті не дуже буде веселий. Надіюсь, хоч з кава на весело випущусь.